Всім привіт, я Артем Сахацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні тестуємо піцу. Читаю ваші коментарі, ви кажете: Артем, твої влоги вже вода водою, експерти не ті. Тому сьогоднішній мій експерт, всім відомий, Кирил. Доброго дня, я сьогоднішній експерт та за сумісництвом людина, яка мала вільний час у неділю. Тому сьогодні будемо тестувати, куштувати піцу, обирати найкращу за нашою суб'єктивною думкою. Дякую всім, що дивитесь канал цього блогера та ставите якісь реакції на кожне відео. Київська 77, всім відомий Global, Нью-Йорк піца. Будемо зараз пробувати. Сьогодні суботній вечір і дивлюся повністю забиті місця. Значить смачно і піца буде смачна. А плюс ще у нас є знижечка. А чек там є? Звісно, в мене в руках. Щас. Скільки вона має важити? Важить? Да. Ми ж обзор будемо зараз знімати на вашу піцу. 197. Взяли топові доставки, зараз будемо... Так, 3 м'яса, 440 грам. Полетіли. Перша наша піца – це заклад Нью-Йорк. Що ти скажеш? Їв там піцу досить часто. Що мені подобається в цьому закладі, що вони одні з перших, хто почав робити сирні бортики. Тому що, як моя суб'єктивна думка, що це смачно і це соковито. Упакування. Пакетик, серветки. Стандартний набір. Стандартний набір. Ціна даної піци, до речі, замовляємо піцу. Всі у нас піци йде м'ясні, де немає назви м'ясні, ми замовляємо фірмові. І, до речі, скажи, по яким критеріям ми сьогодні будемо оцінювати? Критерія буде три. Це тісто, це начинка і це загальна наша суб'єктивна думка співвідношення ціни і якості. Піца 190... А ні, піца коштує 180... 184. Да, упакування піци... Для піци 8 гривень і пакет 5 гривень. До речі, а пакет я не просив. Впара. Ось така. Ось таке життя. По вагам. Піца має важити, якщо я не помиляюсь, можеш глянути. Там я тебе скинув. 440 грамів. Там є дві. Велика і маленька. Так, 440 грамів. Да, 440. Давай, я викладу піцу, а ти... Покажемо ще піцу. Вибни. Виглядає досить непогано. Зараз спробуємо на смак. Вони впорались. Вага у нас 457 грамів. Тому молодці. Все як має бути. Але в пакет не впарюйте за 5 гривень. Так, кусочок, шматочок. Такий, до речі, важкенький. Це нормально. Тісто на перший взгляд, та й взагалі тоненьке, таке я полюбляю. Я думаю, що камера вам це передає. На перший смак, реальна піца... На перший смак, вигляд, піца реально смачна. Мені подобається ось цей смак ковбасок. Вони якісь на грілі такі. І це така ізюмінка. Ковбаски називаються баварські. І начинки досить багато. Що дає досить велику ситність, якщо можна так сказати, для цієї піци. Ну і вона дійсно соковита. Багато м'яса. Тісто мені подобається, воно тоненьке. Як основа, соус теж він сюди пасує. Я так розумію, що це просто томатний іде. Загалом смачно. Що тут? Колбаса салямі, балик. Ковбаски. Побачу якусь ковбаса салями, балик баварська, помідор, рукола. Ну, нічого зайвого і все доволі таки гармонічне. А це чорне так має бути? Чи пригоріло? Може бути. Ну, ні. Чи пригоріло чи ні, треба дивитися знизу. Якщо знизу ніякої пригорілості немає, то це... Якщо вони роблять це в печі, для печі це є норма. Це не якийсь там дефект. Ну, був сьогодні в закладі, забирав піцу, дуже багато людей, вільних столиків взагалі немає. Так, да, я знаю про них і теж декілька разів в них брав піцу.
Вони мають своїх клієнтів, я би сказав так. Можливо, у них піца там має якісь особливості, і тому деяким подобається, деяким ні, але то, що у них є свої клієнти, це 100%. Як заклад, вони мені теж подобаються, вони мають досить велике меню піци і не тільки. Особливо прикольно сніданочки оці, знаєш, суші, там, типу, бульйончики. Якщо ви не пробували, можете завітати до них і скуштувати. Виглядає це як реклама, але ми нічого не рекламуємо. Ми тільки говоримо свою думку. Так. Наступна піца. Перша моя локація в Vice City Pizza знаходиться Івана Сльоти 49B. Фаворит. Коротше, фаворит. Полетіли. Ось тут так знаходиться. Роблять. Виглядає нормально вроде. Тільки пакетика немає, а так то норм. До побачення. В ірландський паб ми приїхали не за піцею, а подякувати власникам за те, що проводять благодійні концерти. І потім ми купуємо військову амуніцію та автомобілі. Ось така подяка. Це все ви. Тому відвідуйте цей заклад. Та взагалі благодійні концерти, все благодійне. Підтримуйте Збройні Сили України. А ще тут смачне пиво. А яка піца без пива? Тому ми за півасиком. Є змога відпочити та ще й допомогти Збройним Силам України. Ви, може, спитаєте, як? В ірландському пабу є два крана пива. Ви приходите, замовляєте бокал пива, платите за нього кошти. Але всі кошти йдуть на допомогу нашим військовим. Тому приходьте відпочивати, якщо є можливість, та допомагайте Збройним Силам України. Тут затишно, весело, а ми також зараз будемо пити півасик. Добрий вечір, а пиво вже на базі. І ми літимо. Куди літимо? Вже експерт чекає. У нас також буде експерт, який буде тестувати півасик. А він такий ось смачний та гарний. Але алкоголь шкідливо для здоров'я. Чи шкідливо? Чи шкідить? Ні, шкідливо. Шкідливо, походу, для здоров'я. До речі, Vice City прикольно взагалі, да? Вивіска така яскрава, GTA-шечка, всі ми задротили, заліпали. Я думаю, що вони звідти взяли це назву і взагалі, типу... Ну, дуже схоже. З логотипу і зі всього дуже схоже, що вони взяли це саме звідти. Я чув про це у доставку, але якось, не знаю, якось так сталося, що ні разу там не замовляв. Я також чув і казали всі, що класна піца, не було таких негативних відгуків. І бачив рекламу їх, молодці. Знаходяться вони, короче, на фавориті і... Дивись, які упакування. Просто дали коробку, просто всунули сюди серветки. І чек я не брав, чи може не давали. І там-там-там-там-тара-там. Ну це поболіє. Реально виглядає. Піца непогана. Соус, це класно. Але не знаю, чи впораються вони з обіцяними грамами, які вони заявляють. Зараз ми це дізнаємося. Скільки вони грамів? Маю сумнів. 900 грамів обіцяють. І ціна піци? 260 гривень. Те, про що я казав. Я одразу помітив, що ми, на мою думку, або ти мені вистав невірну інформацію. Вірно. Написано 260 гривень і має бути 900 грам. Ну і чому? Ну чому? Ну блін, я туплю за цей сервіс, щоб в Житомирі не обманювали гостей закладу. Це я знімаю відео для вас. Можеш зняти, що всі шматочки на місці. Не було такого, що Артем там повибирав ковбасу, як завжди. Але... Трошки не впарились вони з вагою. Це, звичайно, мінус. У відсотках я не знаю, скільки це там, порахуємо потім, але те, що там не вистачає, скільки там? 700? 40, да? 744 грами, ну не вистачає там фактично 156 грам. Це, я вважаю, досить багато. На мою думку, ці 150 грам вони забрали не з ваги тіста, а саме з ваги начинки. А це, ну, 150 грам ковбаси на таку піцу. Було б смачніше, було б соковитіше. Ну, до речі, це моя думка. Що, вибач, що перебив? А я коли працював офіціантом, можливо, ти приходив до мене, ну як до мене в заклад, там, де я працював, і коли я тобі виносив піцу, я так робив. Може бути? Не може бути, а відсотків так 95, що так і було. Палюба.
Наше діло попробувати. Такий шматочок. Ну, заявлена вага в них саме велика, яка була, і також ціна, я так розумію. Я забирав, да, і саме найвища. Також в нас присутні салямі, шинка, ковбаски, помідорка. Оливки, огірок, чері. З огірком зараз подивимося, бо бувають піци, що це смачно, там якась, як вони називають її, там, селянська чи якось так. А бувають, що не дуже. Ну, зараз куштуємо. Хочу відразу відмітити те, що сама це тісто, да, ну такий він грубоватий, не тонкий, да, лавашик. Угу. Тому виглядає на перший от, да, вигляд, те, що начинки мало, а самої там балика, а тіста багато. І таке, знаєте, ну зараз на смак ще попробую. Тіста багато, як на мене. Щоб не пиво з ірландського пабу, то було б взагалі такое. Було б набагато гірше. Ти маєш рацію. Моя особиста думка, щоб якщо там було дійсно 900 грам, то співвідношення основи піци, тіста та начинки було б набагато краще. І було б набагато соковитіше. Також хочу показати те, що ви, мої глядачі, бачите, да? Ви ж також є експертами, навіть по картинці. І подивіться от на вигляд піци. Тут такі, знаєте, відчуваються пробіли, що, я думаю, на кожному клаптику цього, як там... Щоб на кожному шматочку піцу? Так, да, щоб должно бути не заповнено. Тут бувають такі пробілочки. Але забиться – норм. Моя особиста думка, що начинки має бути більше. Більше начинки, більш соковита піца. А як в наслідку смачніша. Я хочу додати, що соус це барбекю, наприклад, і що, ну, я бачу барбекю. Ну, мені не дуже. Ну, бо я бачу, що це стандартний соус метро, відро там 5 літрів. Це не крафтовий соус. Моя особиста думка, якщо ви... Одразу скажу, що це найдорожча піца була з нашого сьогоднішнього рейтингу. Якщо ви робите там піцу найдорожчу, там одну з найдорожчих в Житомирі, ну я вважаю, що можна витратити там якихось там зайвих там півгодини і зробити якийсь свій крафтовий соус, який буде оригінальний, який буде доповнювати смак цієї піци, а не просто стандартний барбекю, куплений там в якомусь супермаркеті. Летим далі. Коротше, цю яму тяжко знайти, знаходиться вона в бізнес-центрі. Дзвониш на інстаграм-страницю, сторінку, це житомирський номер, але беруть слухавку в Вінниці, в Вінниці дзвонять в Житомирі, питають, як обстановка, як піца, потім тобі перезвонюють, ну нам ще не перезвонили, але ми самі знайшли і підемо, сподіваюся, заберемо нашу піцу. Вже такий невеличкий осадочок, знаєте, ці качелі я не дуже полюбляю. Ось так. Добрий день. Ми піцу хочемо забрати. Це все. Да? А, все. Все. Спасибо. Так, піцу забрав. Полетіли тестувати. Ось так якось. Як комусь додому зайшов, забрав, хтось вдома приготував. Такое теж. Тут теж без пакетика. Мені треба пакетик. Я людина стара, не молода. Мені пакетик треба, щоб потім піти за продуктами і в мене був пакет. Нова доставочка. Хочу тобі пару слів про неї сказати. Написав мені хлопець з приводу цієї піци. Каже, замовиш. Я питаю, де вона знаходиться. Він каже, побачиш. Це буде невеличкий квест, щоб тобі забрати. Коротше, вони знаходяться в бізнес-центрі. На Гоголівській 4. Не запитав, коли. А чо квест? Тому що, наприклад, навіть є сторінка в інстаграмі, ти телефонуєш в Вінницю, в Вінниці питаєш, а де вони знаходяться? Вони кажуть, та ми самі не знаємо, де вони знаходяться, просто скидають адресу. І, наприклад, коли буде піца готова, вони повинні позвонити, будуть цей заклад, спитати. До речі, так і не перезвонили, так? Да? Ну, годинки півтори назад. Це якась найтемніша доставка Житомира? Слушай, півтори годинки назад, ну, типу, ми дзвонили, він каже, ми зараз дізнаємось і перезвонимо. А, можливо, в Житомирі повідомили, що ми вже забрали. І
Виносять тобі люди, ти не можеш зайти туди всередину, виносять тобі люди, віддали піцу, піцу віддали. А як вона була упакована? Так була упакована? А, і ще ось так. Ціна 230 гривень її. Це також м'ясна. Угу. Що тут до неї йде в комплекті? Зараз подивимося так. Ага, ну, серветки і зубочистки, я вже і так можу сказати. Ось так виглядає. От, це її трошки перегріли, я вже бачу звідси. Ну, виглядає на перший вигляд, ну, жорстко. Про це мені також написали, що обов'язково замов там, тому що... Є сіль, може, для кого це важливо. Ну, реально, ви молодці, ви перші, хто поклав, і це, я думаю, прикольно. Якщо... Але дивно, перець чомусь не поклали. Ну, добре. Може, а немає. Що по вагам вона повинна бути? Зараз вже відкриваю, дивлюся. Якщо я не помиляю, 406 мільграмів. Ну, йомайо. Це її вага. Вона, звісно... 500. 500 грамів, так? Да? А де чекати? Так. Дивись, ти неправильно мені написав. Чого? 500 грам, ти мені написав 207 гривень. Тут на чеку 230. Це Артем робив замовлення, а можливо вони взяли за упаковку 200? Не знаю. Ну, написано піца м'ясна 230 гривень. Да, а на сайті було 207, тому я так і взяв. Ну, можливо, я щось напутав, але ну... ціна 230 гривень, 500 грам заявлених. Я думаю, так і має важити піца. Що ти скажеш на перший отак? На перший погляд? Да. На перший погляд, я так дивлю, ну, сухі края. Я би дав просто більше соусу в основу, щоб його гарно промастили. Не дуже чітко виражені края. Ну, не знаю, можливо, це у них така фішка, така рецептура, але моя суб'єктивна думка, що можна було її зробити трошки кращою. Начинки теж я не знаю, чи вона буде соковита чи ні. Щось мені здається, що ні, бо я. Не бачу тільки м'ясо, я не бачу якогось соусу, який і повинен зробити її соковитою, бо піца – це не тільки про тісто, але і про начинку. Ну, давай спробуємо. Давай спробуємо на вагі спочатку закинути. Так, так. Стій. Обережно. Ну, реально, вона така виглядає... Витягуємо. Виглядає по-домашньому, так? Да? Вона виглядає, як колись виглядала піца з... Де всі студенти їли її? На площі? ЧП. По 14 гривень. Ні. Якщо ти пам'ятаєш піцу по 14 гривень, напиши це в коментарях. Так, сі, що вона... 566 грамів. Щось вона провалилась трохи. Може це не дуже... Все, так. Да, 566 грамів. Вони впорались, молодці. Навіть з запасом. Так. А ще так. Але чи врятує їх це? Зараз ми побачимо. Ну, ну що, беремо по шматочку, ну, я якийсь... Якийсь тісто з пузирями. А вон тісто тонке, мені таке подобається. Також пробіли, пробіл, ковбаски, шинка, салямі, перець смачний. Ну, тісто не товсте. Ніби. Але чи вони не дотримали її упитання? Ну, я не знаю, якось ковбаса. Вона вже видно, що перегріта. Але от, чогось не вистачає. Тонке тісто ніби. Ніби окей. Але по смаку, ну, я не знаю. Ну, це якийсь... Чогось не вистачає просто в цій піці. Та ні, я про... Як не вистачає? Все вистачає, я просто їм одне тісто і все. Не відчуваю ні соусу, ні ось цих ковбасах. Ні, ну, тісто і ковбаска. І тісто. Реально. Ну, знаєте, якщо ви любите, от, наприклад, замовили піцу, собі бокальчик вина, чи соку взяли, і так, знаєте, насолоджуватись нею, то цією піцею ви точно не будете, вона просто реально
Ну просто їм чисто. Нічого, нічого такого, знаєте. Навіть тісто не смачне. Основа не смачна. Я би радив їм попрацювати просто над рецептурою. Бо моя суб'єктивна думка, що ну, і дуже важко буде тримати конкуренцію, бо у нас є досить відомі піцерії, які, на мою суб'єктивну думку, роблять набагато краще. Також нікого не хочемо образити. Ви реально всі молодці. Те, що ви надаєте робочі місця, підтримуєте, платите податки, все йде в державу, реально молодці. І ви, коли відкриваєте доставки, там заклади, ви тільки покращуєте сервіс, тому що є велика конкуренція і люди хочуть стати кращим. Дякую вам, але робіть, будь ласка, якось, як воно має бути, або як воно заявлено. Якось так. Наступна наша локація — Бердичівська 20, Рома вдома. Ви також писали, що тут смачна піца, і що мені ж треба перевірити. Це завдяки вам треба це робити. Ого, тут такі качелі відразу. Добрий день, не густо, не пусто, але ми забираємо піцу. Якщо безпосередньо ви замовляєте в закладі, то ви тут їсте. А якщо ви хочете забрати замовлення, тоді вам треба йти зі мною. Коротше, треба отак. Тук-тук-тук. Зараз 7-7 відкрився. 7-7 відкрився. І хочу забрати піцу, чізбургер і картою розрахуватися. Забрали піцу. Писали люди те, що вона незвичайна. А чому незвичайна? Тому що вона квадратна. Ні разу її не куштував. Зараз будемо. Ось так виглядає автокрісло моєї дитини. Буде запахом піци. До речі, сьогодні в мене пробилися перші сльози радості. І реально, я сьогодні заплакав, тому що... Чи за цибулю? Не тільки. Сьогодні на підтримку каналу закинули перший донат. І ця людина невідома, тому що там лиса намальована. І якщо ти бачиш це відео, будь ласка, напиши мені, я хочу подарувати тобі подарунок. І також люди, які дивляться, ви можете підтримати мій канал. Ці кошти будуть витрачені на допомогу, на зйомку різних відео, тому долучайтесь. Всім дякую. Навіть якщо це буде 50 копійок, це дуже круто. І потім серед всіх донаторів я розіграю подарунки. Десь через 2-3 тижні. Зараз ми подивимося, чим вона відрізняється від інших піц. Ціна 159 гривень. Ти знаєш, що це салат Рома вдома? Це Маріо, Плезентвіль, Барбаріс, Черепаха. Я трохи чув про цю піцу, просто теж її не довелося скуштувати. Одразу відкриваючи коробку, віжу, бачу, що тісто відрізняється від інших, воно більш пухке, я так розумію, що у них там чи холодне в ферментації воно йде, чи що. На вигляд, зараз побачимо. Прикольно, да? Така, знаєш, всі були такі піци, а тут така різнокольорова, зразу така картинка, знаєш, з'являється. Але реально вона якась пухка. Ну, я це плюс чи мінус? А це, ну, я не знаю, як лисину у чоловіків, це плюс чи мінус? Стетхому йде, а комусь ні. Ілі сідина, як мене. Ну, свина. Ну, це на любителя. Сідина. Кожен обирає, я взагалом за різноманіття. Якщо є різноманіття, кожен може обрати собі те, що йому дійсно до вподоби. Ну, давай будемо куштувати. А можна я скажу, давай. З приводу салата, да? Ми знімали відео про бургери, і ви можете його подивитися. Я скажу так, що мені ось, наприклад, салат дуже подобається, те, що вони класно вирішують питання, якщо щось не сподобалось. І взагалі класно, коли є місці, наприклад, якісь у вас розбіжності, а ви все вирішуєте. От салат в цьому плані реально топчик. А скільки повинно бути? Скільки повинно бути? Ну, не знаю. Я тебе там писав повідомлення. Тут нема? Ні. Нема. Давай подивимось. Верче. Багато закладів не пише вагу відразу в чеки. Рома вдома, це піца чізбургер, 515 грамів. 557 на вагах, впоралися молодці навіть з запасом. Що?
Раз, два, три, почали. Так. Куштуємо піцу. Начинка, лаваш. Пухкі, більше, ніж там попередні. Начинки вистачає, але тут без. Час. Ну, моя суб'єктивна думка, що співвідношення тісто і начинки трошки неправильно. Бо воно якось тут йде 70 на 30. Ну, має бути хоча б там 60 на 40. Я теоретично розумію, що вони хотіли зробити у цій піці. Це має бути ніби чізбургер, так, начинка від чізбургера просто розкладена на піцу. Але коли, ну, такі бортики без начинки, вони не дають до піці жодного соусу. Можливо, його можна замовити додатково, але без нього це суховато, і я би дав просто більше томатного соусу. Ну, бачиш, він тут є, він тут присутній. Він не відчувається. Але чисто номінально, знаєш, там як... Взагалі соус не відчувається. Ну, от, наприклад, я покушав, ну, з'їв. Ну, ти з'їв, і, ну що, це для собаки, це для якихось там пташок, чи, ну, кому це залишати? Ні, просто... Чи їсти просто як батон? Ні. Не розумію. Беру холодильник. І сюди колбаску, маслом, і завтра буду бутербродики. Ну, їсти. Давай так, це залишимо тобі на сніданок. Я теж там зараз доїм, скинусь. Ну, і завтра... Ну, мені виглядає вона найкраще, поки що, іменно по зовнішньому вигляду. Це прикольно, це оригінально, так? Бо я розумію, що вони там пропонують це і як римську якусь технологію приготування піци. Але зробіть її, будь ласка, більш соковитою. Це моя для них така порада. Артеме, а чому ти не замовляв, якщо салат брати, Маріо? Маріо вже смачніше. Ми знаємо, що Маріо реально смачні, класні піци. І це номер один, коли відкрилось взагалі, да? Помниш? Пам'ятаєш, піца з'явилася в Житомирі. Маріо топ. Ну, ви пишете, я замовляю. Тому ось так. Ну, всі піци зараз не замовиш. Залишимо ще щось на потім. Так, да, можливо, буде друга серія, тому підтримуйте мій каналчик і все буде топ. Ми приїхали на наступну локацію. Мені дуже сильно подобається тут піца. Це Хюгі, знаходиться на Євгена Рихлика 11А. Тут біля новобудови, яка не здається вже 15 років. Хюгі подобається тим, що тут затишно, така атмосферка, грає чудова музика. І ми з друзями часто збиралися тут, пили каву, але вже давно щось я тут не був. Майже десь тижня два. Так, наступна доставка Хюгі. Розповім про цей заклад. На початку війни вони також, я ще тоді заїжджав до них, коли вони мали відкриватися, дуже допомагаючи, ну, тоді точно допомагали Збройним силам України, я думаю, що і продовжують. І постійно наша зустріч, місце зустрічі було саме там, в Хюгі. Смачна кава, піца реальна, це один з моїх фаворитів. От, наприклад, навіть якщо спитаєш у Кирила, де ти замовляєш піцу? Я не буду нічого говорити, щоб це не виглядало як реклама. Я буду старатися буду максимально об'єктивним. У мене є певні фаворити серед заходів Житомира. Але ця піца, вона досить відома. Бо вони, ну, я, на мою думку, зробили щось нове. Щось цікаве і щось смачне. Ну, зараз, щоб не рекламувати, а просто бути об'єктивними, як з усіма доставками, ми вмикаємо наші ваги. Вони казали, в меню, до речі, немає, скільки важить піца, але я спитав у дівчат, які були там за баром, вони сказали 500 грамів плюс-мінус. Плюс-мінус 500 грамів, зараз побачимо як. До речі, всередині серветки і... Що це, листя салату, да? Ну, не листя, це салату. Базилік. Базилік. Тільки нікому не кажи. Я не знаю, чи вам чути, але на задньому фоні у нас там дві дитинки, дві мами, які також тестують піци.
І в них явно є свої фаворити. Ну, так, ноль, давай бігом. One, two, three. О. Так. О. І скинь, якщо бути вообще чесним, то так. 456 грамів, не знаю, плюс чи мінус, вони казали 500, ну 50 грамів, якщо брати... 44 грами. Ну це 10% піци, так, ні? Так, так. Тому якось так. Можливо, вони... Взагалі, правильно писати грами в меню, щоб одразу людина, коли обирає якусь страву, це стосується не тільки піци, але і взагалі любої страви. З приводу тіста. Дуже тонке, начинки достатньо. Реально, отак на перший вигляд, прикольна піца. Але є такий мінус, то що от, наприклад, воно сипеться, і коли, наприклад, навіть я в тебе був у гостях, то так, знаєш, воно чуть труснулося на підлогу, я зробив вигляд, що нічого не трапилось. Ось так. Але потім поприбрав мені десь будинок. Ну, це на любителя. Я розумію, для чого вони це роблять, щоб тісто не пригорало, щоб воно не прилипало, не підгорало, щоб воно не прилипало до лопати, на якій вони його там завантажують в духову шафу і так далі. Але загалом... А загалом, яка в них ціна? Я там написав тобі. Можливо, так само, в них балик, колбаска салямі, сирок, базилік. Але соус. Так. Да. Ну, типу, 180 гривень. 180 гривень. Піца да. Коштує. 454 грама, да, якщо бути точним, воно важить. Але на смак. Ну. Базилік свіжий. Шинка, ну от, камера цього не передасть. Але якщо взяти, от подивись, товщина шинки плюс-мінус така сама, як товщина тіста. Тому це соковито. Дуже гармонійно розподілений соус. Завдяки сиру і цьому соусу воно дійсно соковито. Реально дуже смачно. Навіть експерти є за кадром, які чекають, коли ми вже будемо тестувати цю піцу. Реально молодці. Але от з приводу те, що вони не до, там не до вага 50 грам, ну це 10% піци. Ну, розумієте, те, що вони не заявили в меню, скільки має важити. Це якось, як каже мій тренер Сергій Петрович по футболу, який з дитинства, це хитро-умно. Хитро-умно. От, можливо, вони зробили хитро-умно. Сергій Петрович, якщо ви бачите це відео, вам привіт. Розкажи про наступну піцу, яка буде, от саме краще. Артем просто, коли почав опитування, яку піцу обирати, йому дуже багато житомирян писали, що там вибери там одну доставку, другу, третю. І він загалом вибрав 5 найпопулярніших доставок. Але потім йому почали писати всі ПТУ там 5, 9, 15, 29, що він пропустив, і студенти агроколеджу, агроуніверситету першого і другого курсу, що найголовнішу доставку він пропустив. І тому він терміново поїхав сьогодні і докупив ще 2 найголовніші піци, я так вважаю, з усіх цих доставок. Це будуть, скажімо так, наші хедлайнери. Це піци, які задають тон в, як сказати так, в моді на сьогоднішній рік для піци. І зараз ви зрозумієте, що у нас є піцерії, у нас є заклади, які готують піци, яка, ну, просто, на мою думку, поза конкуренцією з усіх інших. І хочу додати, що ти так піцу цю просто не можеш замовити до себе додому. Це надзвичайна піца, тому що ти повинен приїхати і взяти. А так тобі її просто не дадуть. Реально, наприклад, якщо... Вони, у них стільки клієнтів, що у них немає часу на доставку. Вони тільки викладають, вони розлітаються, ну, просто моментально, з 11.15 до 11.45. Ну, це просто... Один із моїх фаворитів — це піца «Радуга». Тут реально привітний персонал, піца топ.
І зараз я вам це доведу. Беремо аж дві. Дайте дві піци. По 25, по 20, ого, вже по 28 гривень. Ви що, от нещодавно було 25. Ціни ростуть. А? Коротше, ціни ростуть. З курочкою і з ковбаскою. Дружина моя дуже сильно полюбляє сосиски в тісті. Це реально не реклама, не, це просто рекомендація. Ну, сосиску в тісті ви точно ніде таку не коштували, як тут. Ну, реально. Будь ласка, замовте, поїсте і напишіть мені в коментарі, як вам. З ковбасою. Вау! І куриця, і гриби. Яку? Ну, я не знаю, з чим це було візуально. А, ну це напевно з ковбасою. На цій піці можна навіть приїхати, якщо у вас немає автомобіля. Можна, якщо йде дощ, там, ну, якось прикритися трохи від дощу. І просто згадати смак дитинства. Ну, є спеціальна технологія поїдання для багатих дітей. Ти береш, так розкладаєш і кусаєш відразу начинку. Ну, я коли знаходжусь в парку, то я реально постійно беру цю піцу. Без приколів. Дешева ковбаса, дешевий сир. І тісто як одне на всі вироби. Це смак нашого дитинства. А реально вона дуже смачна. Без приколу. Тобі реально не подобається? Мені дуже смачна. Мені ні. Мені, я постійно ж беру цю піцу. З грибами? Мені реально ця піца дуже подобається. Я постійно беру. З грибами? Це вона з куркою, з якими грибами? З куркою та з грибами, походу. А де гриби? Ну куриці кварк бачу, гриби де. Може забули? Може. Ну це з куркою і грибами, але грибів тут я не знайшов. Може погано дивився. Що, переходимо до оцінок? Давай, погодилися. Переходимо до оцінювання. Нагадую, критерії. Начинка, тісто і співвідношення, ціна якість. Та якість. Да. Три у нас критерії. І перша доставка в нас Нью-Йорк. З приводу начинки. Начинка, ну там звичайна, така на перший погляд, да? Нічого такого ще було. Там начинка звичайна, але там є три види ковбасок. Так? Там є шинка, там є салямі і там є баварські ковбаски. Загалом поєднання цих трьох видів ковбасок дає м'ясний смак, який там і повинен бути. Тому я особисто вважаю, що якщо ми там за п'ятибальну шкалу оцінюємо, ну, 4,5. Щоб не перехвалити, я даю 4,5. Я ставлю 4 бали, тому у нас оцінка буде. Ну, 4,5 бала. У нас начинка. З приводу тіста. З приводу тіста я би поставив 4 бали. Воно тоненьке, але я би його особисто більше, напевно, підсмажив. Чи що. Воно по структурі своїй, щоб воно було більше. Більш пружне, чи що. Я особисто ставлю 4. З приводу, так, да, тіста, воно було не велике, да, таке тонесеньке. Ковбаски, реально ковбаски такі, знаєте, був смак як на грілі, ну, смачно. І з приводу тіста я погоджуюсь, також ставлю 4 бали. З приводу співвідношення ціни і якості, ціна у нас за 440 грам піци, вони впорались з цим. Вони молодці, у нас 160 гривень. Я вважаю, що це досить справедлива ціна, теж 4 бали їм можна поставити. Ну, 160 гривень, так, да, за 440 грам. Якщо дивитись згідно нашого списку, це одна з найдешевших піц. А, тому? Тому 4 бали ми ставимо абсолютно заслужено. Я вважаю так. Так, да, так. Да. І далі що у нас іде? У нас Vice City. Vice City. Нагадую, приїхала недовага, приблизно скільки там, 170 грам була? 156, якщо я не помиляюсь. Ну, блін, ну це реально суттєво. Що там було, 20-30 навіть, знаєте, це такое є. Але це суттєво. З приводу начинки. Начинки
Ми можемо ще показати шматочок, начинки. Ну, дуже, там такі... дуже швидко, просто беру шматочок, показую. Є деякі пробіли. Тісто, воно таке пухке. З приводу начинки, моя, наприклад, оцінка, ну це... Блін, ну те, що 170 грамів вони не доважили, це 3 чи 3 з плюсом. За начинку? Да. Я би за начинку поставив їм 3, за тісто 2,5, а так як це найдорожче піца, то за співвідношення поставив би 2. Їдемо далі. З приводу яма піца. Пам'ятаємо, лаваш, можливо там є шматочок, він якийсь такий, знаєте, як не то що підшмажився, а якийсь такий, в кипятки якийсь, його перекрутило трошки. Можливо, вони при якійсь неправильній температурі випікають цю піцу. У мене якесь таке враження. Бо вона ніби як вже приготована, можливо, а потім розігріта в мікрохвильовці. Можливо, я не беруся казати, але перегріта ковбаса, перегріта ковбаса і мокре тісто. Я просто не впевнений, що вони там одразу все готують і не розігрівають її потім. Не знаю, як так сталося, але так не повинно бути. Це піца. Це піца, скажімо так, дуже-дуже на любителя. Це явно не те, щоб я замовив на якийсь там святковий привід. Тому по смаку начинка я би поставив 2,5. Погоджуюсь. Тісто я би поставив 1,5. І співвідношення яма. 207 ти мені написав, чек ми маємо 230 гривень. Якщо 230 гривень 500 грам, ну це співвідношення просто одиниця. З приводу тіста, можливо, ми щось не зрозуміли, і воно повинно бути таке якесь хаотичне, але на нашу думку, реально, тісто, що 2 бали, ставимо і... Ну якось Стоп. Так, да, 2 бали. А співвідношення ціна скільки 200? 230 гривень. Ну, ні. За 500 грам. Знаєте, є... Ну добре, не один, ну півтора максимум. Я би більше не поставив. Якщо порівнювати з іншими, то конкуренцію вона витримує дуже слабко. Це моя особиста думка. Ще раз повторюсь, да, ви всі молодці, що ви відкриваєте, все, да. Ну, я, наприклад, даю шанси, наприклад, ще раз доставці, якщо там вона щось там не то зробила, щоб впевнитись нормально, чи можливо не помилились. А тут реально без шансів, я більше замовляти цю піцу не буду, тому я би поставив 1 бал за співвідношення. 2, 1 ставимо чи 1,5? Не, я кажу 1,5, моя особиста думка. 1,5, тоді 1,5 бала. З приводу... По другу, просто з попередньої піці. Да. З приводу арома вдома. Правильно назвав я, да? Арома вдома. Вони... оригінальні, те, що зробили піцу не круглою, а прямокутною. Це про так, як вони презентують про римські технології. Я не знаю, як у них по смаку інші піци, але ця піца, скажімо так, це піца, яку ти з'їшиш тільки 70%. Інші 30% це просто тісто, ну це можна, я не знаю, там батон просто купити, так, якщо ти дуже сильно голодний, і з'їсти. Їм дуже сильно потрібно попрацювати над співвідношенням начинки до тіста. Бо у них, якщо взяти тісто, прибрати звідти соус, там, ковбасу, балик і так далі, то у них виходить, я не знаю, там 65 на 35 або 70 на 30. Сухо, дуже сухо. Цією піцею ти не посмакуєш.
Хоча чизкейк на піці, це, ну, чизкейк у виді піці, чизкейк, чизбургер, у вигляді піці. Чизкейк, це... то пиво в ірландському пабі, яке найсмачніше і найкраще. Чизбургер на піці це дуже цікаво, але фішка бургеру в тому, що там іде соковита котлета. У цій піці йде дуже тоненько, ну, якщо хтось не пам'ятає, просто дістаю, дуже тоненько нарізана шинка. Але вона найяскравіша. В'ялені томати. Сир огірок за сумісництвом. Немає цієї соковитої котлети, яка дає просто цей неповторний смак для чизбургера. Тут це сухо. Тому, як казали в одному радянському фільмі, за ідею 5, за предмет незадовільно. 2,5, ні? За начинку я би дав 2,5. За тісто я би дав теж, напевно, 2,5. За співвідношення Рома вдома чизбургер коштує 159 гривень за 515 грам, ми бачили, що там більше. Якщо ти дуже голодний, тобі не принципово, да, якісь там не, скажімо так, не перевершені смакові властивості, соковитість чи ще щось ти хочеш просто поїсти, то за співвідношення я би поставив 3, тому що це достойна вага, скажімо так, за найменшу ціну. Я ставлю 4, тому 3,5. Да, переходимо до оцінювання піци Хюге. Хюге – один із сьогоднішніх фаворитів. Ну, вона дійсно смачна. Це соковито, це хороше співвідношення, це, я вважаю, нормальна ціна. Моя особиста думка, що за начинку я поставлю 4,5 бали, бо там йде дійсно достатня кількість і м'яса, і соусу, і сиру. Ти що скажеш? Хочу перебити. Ви мене питали, ну реально, ви ж писали і питали, Артем, де класна піца? Я казав Хьюге. Хоч одна людина написала, що фігня, от реально, що рекомендація в мене залетіла. Такого не було. І я сам особисто беру Хьюге, ну, це без приколів. Воно, наприклад, в гості ми йдемо, яку піцу? Хьюге. Можливо, ми не всі спробували, це буде в наступних оглядах. Тому за начинку 4,5 бали, ну, ні, хочеться більше, я поставив би 4. Тому... Більше чи менше? Більше начинки. А, ти хочеш більше начинки? Да, ти ставиш 4. Да, тоді 4,25. Ні, тоді давай. Давай на чечерік. Ні, тоді ні. Став 4,25. А чого ні? Ми ж вирішуємо. Давай. Ми ж не в школі. З приводу тіста. Тісто реально. Воно невелике, прикольне. І ця піца одна із, яких я хочу з'їсти інший шматок. І також повторюю те, що експерти за кадром також чекали цю піцу. Але ви. Менше на вагах заявлено, 500 сказали, а було там щось 440. Коротше, 10% ви... У них не написана вага, це неправильно. Це хитроумна. Моя особиста порада, що це потрібно виправити, щоб люди одразу розуміли, скільки вони отримують піци в чистому вигляді. За тісто я би поставив їм 4 бали. Що ти скажеш? Ну, я погоджуюсь, реально. Бортик хороший. Тісто тоненьке. Чому 4, а не 5, там 4,5? Мені особисто ця манка, ну, не дуже подобається. Я просто і не фанат, це суб'єктивна думка. І навіть не 4, а 4,25. Ну, а я 4 ставлю, тоді 2,4. 2,4? Да. Давай. Співвідношення 180 гривень. За 500 грам. Я за співвідношення поставив би їм 4,5. Якщо порівняти всі наші піци, то вона знаходиться
якраз посередині у ціновому діапазоні. Ні, вона знаходиться там, де біля новобудови, які 15 років не можуть здати. А, я переплутав. Це біля тої новобудови, де досі люди купують квартири, навіть знаючи про те, що 15 років ця новобудова вже існує там, або 13 в Житомирі. У них були великі проблеми. І люди досі ведуться на обіцянки, що її здадуть, і там можна будуть заїхати і жити. Ти про цю новобудову? Ні! Про цю, ну там же Оліївська сільська рада каже, що вона зробила договор, і що там буде все чітко, круто, але забудовнику щось не подобається. Ага. І вони між собою там щось вирішують, а 255 сімей не можуть заїхати. Ось там знаходиться Хьюгі Піца. Ага. Біля, не ось біля, там, а біля. Да, біля, тому ну, що... можливо, я там вже не знаю, як там насправді виглядає ця ситуація, але знаю про цю новобудову, і якраз біля неї знаходиться цей чудовий заклад. А так, як я вже сказав до цього, ця цінова категорія 180 гривень знаходиться якраз там, ну навіть менше, ніж посередині, бо у нас сама найдешевша піца 159 гривень, а сама найдорожча 260. І якщо взяти, наприклад, Рома вдома, там, ну, якщо взяти, що як у когось обмежений бюджет, і у тебе є там 180 гривень, ну, Рома вдома на 20 гривень менше, дешевше, ну, погоджуюсь. Але по смаку і по співвідношенню, ну, я б обрав Хьюгі. Хьюгі співвідношення, моя оцінка 5, 180 гривень. Небагато, щоб порівняти з цими піцами, тому ставлю п'ятірка. В нашому огляді це дійсно п'ятірка на 20 гривень дешевше від на 20 гривень дорожче від найдешевшої піци, але по співвідношенню, по соковитості, ну, набагато краще. І ще п'ятірку получає один заклад, який ви сьогодні чули. Це ірландський паб. Дивіться, як вони, коротше, вони. У них була інша назва на логотипі, там по-англійськи, ну англійський я не шарю, але під час війни вони змінили «Слава Україні, смерть ворогам». Круто? Тому підсумок... Це звучить як аксіома. Да, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть негативні коментарі, які, якщо вони є, ставте дизлайки, і все буде Україна, і я сподіваюся, скоро, незабаром буде перемога, реально. Дякую всім.